Шановні співвітчизники, дорогі побратими, я підполковник Кондратський Микола Григорович. Вже втретє виконую свій обов'язок громадянський, військовий і став на захист нашої батьківщини, нашої неньки, нашої мами Одеси, наших близьких і рідних, наших матерів, наших дітей. Але сталося так в цьому житті, що Бог дав мені брата двоюрідного, виборний Анатолій Борисович. На сьогоднішній день депутат Госдуми Російської Федерації. Це людина, яка в 2014 році активно виступала за анексію Крима, яка активно виступала і голосувала за ввід військ на Донбас. І сьогодні це людина, яка активно виступала за признання так званих ЛДНР. Я хочу звернутися до тебе, брате. Я зараз перейду на русский язык. Тому що я так розумію, що нашу рідну мову ти забув. Вспомни, брат, як ми гуляли вместе в дитинстві, як ми грали в войнушку, як ми ходили за грибами, як ми їздили на рибалку, як ми зустрічалися з нашими сім'ями, в домашньому кругу, на всі праздники, як ми ходили на кладбище і провідували наших бабушку і дедушку. Дедушку виборного Михаила Антоновича, который сражался и дошел до Берлина, сражался с фашистской нечистью. Я не зря стал на фоне этого танка. Это символ Второй мировой войны. Мы ничего не забыли, мы все помним. Но хочу спросить у тебя, брат, скажи, почему так получилось? Когда, на каком этапе ты продал свою душу дьяволу? Когда, на каком этапе ты забыл, что твоя родина в опасности? Неужели ты не знаешь, что сегодня летят бомбы и ракеты, в том числе и на Шепетовку, там, где мы с тобой родились и где выросли? Неужели ты не знаешь, что Одесса стоит на грани бомбежек, крови, беды? В Одессе живет твой родной брат, выборный Владимир Борисович. Скажи, брат, как так получилось? Что тобі дали ті москалі? Що вони тобі дали, крім мільйонів? Эти мільйони уйдуть, а душа твоя останется там. Наші родители похоронены рядом. Твой отец, моя мама Оля, твой отец, дядя Боря, твоя мама, тетя Ванда, моя крестная мама, кстати. Они, наверное, сейчас в гробах переворачиваются. Ты понимаешь, что ты наделал? Благодаря тебе фамилия Выборный проклята. Я все сказал. Делай выводы и делай все, чтобы эту войну остановить, как депутат Государственной Думы. Не бойся ничего. Не бойся. А если уж умереть, так умереть с честью за свою родину.